Ми втілили найкращу практику надання екстреної допомоги в наших реанімобілях швидкої «Одрекс». Усередині них ціла кризова станція. Приймальний пристрій для носилок з гідропневматичною підвіскою пом'якшує поштовхи від дорожніх нерівностей, забезпечує транспортування в безпеці і комфорті, гарантує зниження навантаження на пацієнта при тривалому перевезенні. Носилки на колесах витримують вагу понад 250 кілограмів, мають 7 положень висоти, серед яких положення антишок. Вакуумний матрац надійно іммобілізує травмованого пацієнта та при цьому надає доступ до проведення всіх маніпуляцій. Дефібрилятор для кардіостимуляції, дефібриляції, кардіоверсії. Апарат штучної вентиляції легень має широкий спектр інструментарію, інвазивні та неінвазивні режими. Реанімаційна сумка з кисневим балоном і набором для реанімації. Пристрій для кісткового доступу, незамінний при відсутності внутрішньовенного. Шприцевий інфузійний насос для введення розчинів в кровоносну систему як під тиском, так і шляхом мікродозування. 3 пасажирських місця в салоні для випадків, коли госпіталізації потребують родичі пацієнта. Спеціальна розводка бортового кисню на 3 уніфікованих роз'єма та збільшені запаси кисню – 2 балони по 40 літрів. Бригади швидкої «Одрекс» – це талановиті фахівці, які працюють за світовими стандартами діагностики та надання невідкладної допомоги. Проїхали вже більше 600 тисяч кілометрів, рятують пацієнтів в умовах пандемії та допомагають всім від народження і після 100 років.